Фізика. Словацька мова. Фізика. Словенчина. Енергія. Енергія. Маса. Гмотність. Вага. Теж. Об'єм. Об'єм. Густина. Густота. Електрика. Електрина. Імпульс. Гібність. Швидкість. Рихлость. Прискорення. Зріхлення. Рух. Механічний погиб. Сила. Сила. Тертя. Трення. Блок. Кладка. Важіль. Пака. Тиск. Тлак. Транзистор. Транзистор. Потужність. Вікон. Електрична напруга. Електричне напруга. Магніт. Магнет. Машина. Строй. Двигун. Мотор. Гравітація. Гравітація. Теорія відносності. Теорія релативіті. Електричний струм. Електричний прут. Діод. Діода. Кількість теплоти. Тепло. Частота. Фреквенція. Електричний заряд. Електричний набій. Кварк. Кварк. Антиматерія. Антигмота. Швидкість світла. Рихлость світла в ваку. Оптика. Оптика. Ультрафіолетове випромінювання. Ультрафіалове жарення. Інфрачервоне випромінювання. Інфрачервене жарення. Не забудьте підписатися на наш канал. Не забудьте одобрати наш канал.